І так, покажу вам розпакування нового товару з розетки. Він запакований просто в картон, додатково обгорнутий стрейчем. У нас постіль має бути. Так, це постіль. Від виробника Мірсон. Так, щоб бачити. Номер. Комплект постільної білизни. Я думаю, ось такого пакування ніяким чином не постраждало. Ось так. Така от етикетка. Інформація про виробника і склад. Бавовняні, розмір простирадла, розмір наволочок. Сподобалось в першу чергу малюнком і відгуками по якості. Так, це в нас наволочка. Ні, це в нас простиня. Простиня просто сірого кольору. Прошита, якщо бачите, по краях дуже акуратно. Якість на просвіт, на відчуття, ну, дуже приємно. Ніякої синтетики. Так, фокус. Прошита по периметру. Все акуратно, звичайно. Простиня. З наволочками на подушку. З одного боку вони повністю сірі, а тут відповідно з таким малюнком. Малюнок не нав'язливий, хаотичний. В принципі, мені сподобалось. Наволочка також прошита дуже акуратно. І має ось такий всередину аж заправлення. Внутрішні шви, бачите. Ось такого типу. Відповідно, це дві наволочки. Ну і останнє це пододіяльник. Також той самий малюнок. Те, що очікувалось по сайту, картинки відповідні. Також воно прошите дуже акуратно. Всередині вкладка з рекомендаціями по догляду. І все. Ось така от білизна. Якістю покупки задоволені.